Доброго ранку, 8 година. На каналі Суспільного мовника я поділяв випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Воробок. 300 викликів отримали та опрацювали працівники мобільних груп реагування на факти домашнього насильства в Хмельницькому за 3 місяці існування. Про це каже дільничний офіцер міської поліції Віталій Наглій. Нам складено більше 100 матеріалів на факти домашнього насильства, а також винесено близько 20 термінових заборонних приписів на кривдників. Також ми працюємо з особами, які потерпіли від домашнього насильства, тобто з жінками, з дітьми, навіть в деяких випадках з чоловіками, які потерпали від домашнього насильства. Ми допомагаємо їм реабілітуватися, ми допомагаємо їм адаптуватися до життєвої ситуації, яка сталася. Також надаємо їм максимально інформативну таку підтримку. Ми їх направляємо до певних соціальних служб, де вони можуть отримати як юридичну допомогу, так і психологічну допомогу. За його словами, найчастіше трапляються насилля чоловіків над жінками та дітей над батьками. Законодавством передбачено зупинити систематичне домашнє насильство терміновими забороненими приписами, каже Віталій Наглій. Таким чином ми перестраховуємо постраждалого від повторного вчинення домашнього насильства. Самі ж, в свою чергу, ми контролюємо виконання цього припису. Тобто, якщо ми сьогодні винесли терміновий заборонний припис, завтра ми приїдемо і перевіримо, чи дана особа з'являється вдома. Якщо ж особа не порушує вимоги заборонного припису, то ми ще раз виносимо на нього протокол по домашньому насильству і притягуємо вже як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної відповідальності. Сьогодні з 9 до 20 години призупинять водопостачання на Львівському шосе в обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнуть у зв'язку з виконанням планових робіт із приєднання водопровідної мережі на Львівському шосе 14. Водопостачання призупинять у житлових будинках за номерами 14, 14-1, 16-1, 18, 18-1, 18-2, 18-2А на Львівському шосе. Андріївські вечорниці відбудуться у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, в п'ятницю, 13 грудня, о 18 годині на сцені Різдвяного ярмарку біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться театралізоване дійство на Андрія Вечорниці «Всі дівчата-чарівниці». Після вечірка батл діджеїв, яка відбудеться на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Гостина Святого Миколая запрацює в Хмельницькому з 20 грудня. Розташується вона в середмісті біля кінотеатру Шевченка, там, де й Різдвяний ярмарок. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде Святий Миколай, який запросив до себе у гості різних таких казкових персонажів зі всього світу, які, власне, виконують цю почесну місію, дарують подарунки і здійснюють мрії дітлахів у всьому світі. Буде спілкуватися з юними хмельничанами, будуть його помічники, ну і, звісно, будуть подарунки для юних хмельничан. Це сюрприз, тому, власне, вже з 20 грудня зможуть наші дітки побачити ці сюрпризи і отримати їх. Треба бути слухняним протягом року, треба гарно навчатися, треба знати якийсь віршик або молитву, яку ти будеш розповідати Святому Миколаю, і тоді ти отримуєш, звичайно, що подарунок. Працюватиме гостина Святого Миколая у Хмельницькому до 9 січня з 17 години до 19. За кілька секунд ефір суспільномовника ЮА «Поділля» продовжить «Твій ранок». Я наостанок нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші коментарі та репортажі, а також на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До зустрічі!